Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо серію відеооглядів компанії «Галіт». У цьому відео ми ознайомимо вас із можливістю доукомплектувати стоматологічну установку «Галант» мікроскопом «Лабомет». Усі моделі установок «Галант» можуть бути дооснащені мікроскопом «Лабомет Прима». Простота та легкість конструкції дозволяє впевнено керувати мікроскопом в будь-якому робочому положенні. Потужний світлодіод та продумана оптика дозволяють якісно виконувати складні операції. Легкість вибору режимів збільшення та фокусу однією рукою. Вартість опції дозволить заощадити до 30% в порівнянні з окремим розташуванням мікроскопа. Дякуємо, що ви з нами, і до нових зустрічей!